дуже-дуже гучно. А взагалі тут, ну я думаю, що немає, щоб була тиша, виходи, приходи. Тобто йде активна контрбатарейна боротьба, така активна, активні бойові дії. Це Бахмутський плацдарм. Найбільш напружена ділянка Східного фронту зараз. Місто під постійним вогнем. Ну от зараз попереду дим, і це свіжий прильот. Ми чули ці розриви. Фронт тут проходить уже по самій Бахмутській агломерації. Околиці міста знелюднілі, побиті артилерією квартали, на вулицях мертві тварини. І постійно чути канонаду. Ми зараз чуємо і прильоти снарядів, приходи і виходи. Тобто постріли нашої артилерії. Ситуація така напружена, постійно потрібно слухати повітря. Все навколо розбомблено, постійні прильоти. Треба бути обережним. Ще гірше за містом. Це вже нуль і він прострілюється. Якщо помилитися поворотом, можна загинути. Рятує тільки швидкість і вдача. Мотолига розвалена, я так розумію. Чи ні, чи це танчик? Мотолига з зеніткою. Щось почали тут вздовж дороги стріляти із стрілецької зброї, прям інтенсивно, активно. Тож ми розвернулися і тікаємо звідси. Ну, така ситуація. Тут взагалі постійно чуєш прильоти артилерії. А от зараз це вже свідчить про якийсь досить близький бій. Оборона важка, і щоб допомогти піхотинцям на нулі, активно застосовують великокаліберне озброєння. Дуже в обороні допомагають. От зараз ця машина працює з закритої позиції, тобто діє як самохідна артилерійська установка, відпрацьовуючи стаціонарні цілі рашистів. Ну і після серії пострілів потім машина змінить своє положення, звідси прибереться, адже може у відповідь щось прилетіти. Один танк, один екіпаж, коректувальник і командир, який спостерігає, в принципі, за всією роботою з неба, тобто з квадрокоптера, і веде вже якби коректуру. Танк – це є така сильна манерна зброя. Постійно змінюємо позицію, постійно переїжджаємо, постійно наводимося знаново на орієнтири і постійно опять наносимо потужні удари з танка. Такі групи активно діють уздовж лінії фронту. Ось як виглядає застосування танків. Тут під удар ведмедиків потрапила російська база. Розполаго, як кажуть армійці. Далі перезарядка і на новий вогневий рубіж. Вогонь! Вистріляли 13 снарядів. Зараз поїдемо далі загружатися. Знищили ціль ангар з окупантами. Влучним пострілом хлопці радіють, але чесно кажуть, буває страшно. Коли прильоти великі і близько падає. Це при тому, що у вас ж броня, так? Так. Все можливо, може попасти в танк, а може біля танка попасти. Користуючись нагодою, чоловіки просять передати привіт рідним, бо зі зв'язком тут в полях погано. Хочу передати привіт своїй мамі, сказати, що в мене все добре. Шапка в мене є, але вона в машині знаходиться. Бажаю своїй мамі, щоб вона скоріше виздоравлювала, бо в неї сьогодні якраз і робить операцію. Привіт дружині, дітям. Я вас сильно люблю. Чекайте мене, я повернуся. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Равун та Володимир Гуменюк. Подробиці телеканал Інтер. Марафон єдиних новин.